У Хусті за державний кошт будують два нових кільця на в'їзді в місто зі сторони Мукачева і на виїзді з нього в напрямку Тячева. Також оновлюють вже існуючі у бік Міжгір'я. Ведемо дорожню роботу, відкладаємо укладанням бордюру кільце, робимо одно, кільце друге. Всередині облаштування кільця буде зелена зона, всередині. У боці на 2 метри ширини в кільці буде тротуарчик, з плитки красиво викладемо. Мабуть, що викладемо вишиваночку нашу українську. Буде гарно. Кільце для того, щоб зменшувати аварійність цього перехрестку і щоб рух кращий був. Новозбудовані розв'язки будуть освітлені, кажуть у міській раді. Якщо говорити ще по вулиці Львівській, то нарешті ми довели до ладу вже проєктну кошторисну документацію, проведено її комплексну державну експертизу, і зараз проводиться процедура тендерної закупівлі робіт. Тобто буде визначено підрядну організацію, яка, ну, плануємо, ще розпочне роботи дуже активно цього року. Також тут продовжують відновлення тротуарів, зокрема на вулицях, які ремонтують цього року та які відремонтовані ще в попередні роки. Нагадаємо, ремонтують в Хусті дороги за кошти міського бюджету. Відтак дорожня ситуація тут щороку покращується. Крім доріг, які ремонтують капітально, щороку на близько десятка вулиць тут проводять ямковий або поточний середній ремонт. 2018-й не став винятком. Загальна цифра, що торкається поточного ремонту саме асфальтобетонного покриття або влаштування суцільного асфальтобетонного, що торкається напрямку поточного ремонту, це порядку 1,5 мільйона. Без розміток, без знаків, без пішохідних переходів, це виключно, що торкається ямковий ремонт і поточний ремонт суцільного покриття асфальтобетону.